Денис, Заблудовський. Над кисневим катком у дальню дев'ятку без шансів. Для Адріана Катріноя період номер відповідно вже два, а приніс ще дві закинуті шайби. Милуємося індивідуальної майстерності, звичайно ж, Заблудовського, який закинув шайбу. Це кидок Андрущенка з середньої відстані, але тим не менш без опору з боку суперника, який позиційно неправильно зіграв, не завадив китку Віктора Андрущенка. Так дебютант команди України відкрив лік своїм закинутим шайбам. А це вже кидок Ісаєнка з дальньої позиції у протихід голкіперу. Більярдно-точний кидок низом, не зумів покласти щиток, не встиг покласти щиток, точніше голкіпер, і перекрити відповідно траєкторію польоту шайбу. Так рахунок став 3-0 наприкінці періоду номер 2. Вітання, звичайно ж, приймає Ісаєнко. І найцікавіші події сталися вже у періоді номер 3, де й кількісно, де й якісно зуміли реалізувати кілька небезпечних нагод. Ось спочатку кидок ще одного Ісаєнка, якщо раніше закидав Денис, зараз Дмитро Ісаєнко. Кистевим китком, знову ж таки, з незручної сторони ключки, але тим не менш пробив Адріана Катріноя. А так рахунок став 4-0. А ось у меншості пройшла контратака Касянчук та Яковенко. Хрестоматійна контратака, яка розпочалася, до речі, у власній зоні, а коли Клеменці віддав передачу у середню зону на Яковенка, який розпочав відповідно на цей контрвипад 2-2. А так рахунок став 5-0. Шоста шайба була закинута після передачі Андрущенка. Євген Пастух відзначився точним китком. А рахунок 6-0. І відповідно вже на останніх секундах цього матчу водночас з фінальною сиреною Олександр Яковенко закидає 7-му шайбу у ворота румунської команди. Ось цей епізод. Побідоносний накидав, віддає передачу Касянчук, і Яковенко вже в порожні ворота закидає каучуковий диск. Ну що ж, вітаємо насамперед українську команду з якісною грою у двох останніх періодах. У першому періоді було хвилювання, але тим не менш впоралися з ним українці і здобули впевнену перемогу 7-0. Нагадаю, що ми коментували цей матч разом з Євгеном Линшем.